Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Сьогодні зі мною у студії народний депутат України попередніх скликань Володимир Зубанов та політичний експерт Руслан Синельников. Вітаю. Протягом цієї години говоримо про таке. Путін готовий до нормандської зустрічі у разі нагальної потреби. Білий Дім наполягає, Дональд Трамп не тиснув на президента Зеленського. Бюджет 2020 готовий до другого читання. Президент Російської Федерації Володимир Путін зацікавлений у проведенні зустрічі з лідерами Німеччини, Франції та України у нормандському форматі за умови термінової необхідності. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков в ефірі телеканалу «Росія-1». Пропоную послухати пряму мову. Президент неодноразово повторював, у тому числі на конференції в Будапешті, що готовий до будь-яких зустрічей. Він зацікавлений у продовженні самітів в нормандському форматі. Але він чекає результатів підготовки та чекає, коли умови безпосередньо приведуть нас до термінової необхідності зустрічі лідерів нормандського формату. Володимир Зубанов, ми тільки що почули Пєскова про це, що він каже, що Путін готовий, якщо в разі необхідності терміново зібратися в цьому форматі, нормандська четвірка. Ну, це справа Путіна, це його думка, він може говорити, як захоче, але Україна теж повинна визначитися, що ми хочемо від нормандського формату. Ну, якісь там розведення військ, там ще умови якісь. Ну, це дрібниці, але такі, щоб дрібниці, щоб люди не гинули, да? Буцімто це свята справа. Але з іншого боку, а з чим Зеленський збирається взагалі їхати до нормандського формату? Він же ж повинен хоча б сказати. Путін зі своїм приїде, Меркель своє скаже. Україна повинна щось своє сказати. Але тому Зеленський сам наполягає на цьому, що якомога скоріше повинна. А навіщо тоді їхати, якщо ти не знаєш, з чим їхати? Просто привітатися і все. Ви вважаєте, що зараз не готовий наш президент? Ні, чому не готовий? У нього два питання. Перше питання, він каже, що ми за проведення виборів по українському законодавству місцевих. І друге питання, тут же забезпечена безпека. Безпека проведення виборів. Все. Два питання, не треба натягувати багато. І от якщо Путін погодиться на ці два питання, тоді можна їхати до нормандського формату і щось з перемовини вести. Якщо він каже, що ми відкидаємо це діло, бо ми не готові там безпеку забезпечити, як ви думаєте, вона повинна бути, ну тоді треба сподіватися на те, що Трамп запрошує Зеленського до себе ж, да? Якнайшвидше. І Зеленський повинен там сказати американському суспільству, от бачите, нічого не вийшло, Меркель і Макрон не збираються нічого робити, як ми з вами і Трамп по телефону говорили. Путін ні на що не погоджується. Тому ми вас просимо, американці, президент, хто завгодно, приєднуйтесь до цього формату. Оце крок наступний. Зараз Зеленський повинен сказати суспільству, я не буду відступати, є червона лінія, українське законодавство і безпека. Путін, звичайно, ігнорує. І тоді наступне, Зеленський їде на запрошення Трампа, і він просить долучитися вже Сполучені Штати, як він і казав в червні. Тобто це ваше бачення. Ви бачите, що це саме так повинно бути, якщо власні інтереси власної країни. Він не може суспільству інакше сказати, що тільки українське законодавство і безпека. Да? Там кордон забезпечити, вивід військ. Бо якщо він інакше щось скаже і поїде, його просто винесуть звідсіля з адміністрації президента чи з офісу президента. І він це розуміє, бо найбільш рішуча радикальна громадськість, да, України, вона якраз налаштована на те, що ніяких поступок. Да? А ті, хто хочуть поступок, да, вони просто сидять на диванах і дивляться попкорн собі. Це 70%. Ну так, як там Зеленський, ну хто за нього голосував? Як же ж він викрутиться з цими радикалами? Тому Зеленський ризикувати не буде і поставить Путіну непереборні такі питання, що безпека і українське законодавство. Він, ну, в принципі, дуже багато ми і так зі свого боку, з боку України, вже поставили перед Росією. І навіть про те, що так звані ДНР, ЛНР повинні бути розформовані. Ну, їх просто в мінському форматі формулювання немає. Ладно, ще заберу 2 хвилини, да? Чому Донбас може бути вирішене питання? От на диво, да? Чому?
Тому що в Америці вибори в листопаді наступному, да? І Трамп, я не вірю, що йому буде імпічмент, але він захоче показати, що він щось зробив, і дарма на нього за Україну, за Росію щось там казали. І він це зробить, щоб долучитися і на якихось умовах провести вибори по українському законодавству на Донеччині. І сказати своїм, всім американським виборцям, о, дивіться, ніхто не вірив, а я це зробив. І Путіна він може нахилити на це питання. Я вірю, що до листопада питання в якомусь вигляді по Донеччині може вирішитися завдяки Трампу і Сполученим Штатам. Дякую. Пане Руслане, як ви вважаєте, чому зараз Путін, ну, скажімо так, йде на зустріч? На зустріч президенту Зеленському, тому що сам президент Зеленський виявив бажання якомога швидше зустрітися з російським лідером в форматі нормандського формату. Ми бачимо, що ряд вчинків, які вже зроблені в площині спілкування між Росією і Україною, приводять до того, що в Путіна є впевненість, що він зможе диктувати свій порядок денний. І, як ми бачимо, по обміну заручниками, тобто по полонених з українсько-російського боку, їм вдалося провести саме свою формулу кількість людей на кількість людей, не всіх на всіх, як це описано в Мінських домовленостях, а це саме певна кількість на певну кількість. І це на тих умовах, яка більше вигідна Росії, тому що в Росії і так загрожували питання по санкціях по морському праву, в Росії багато питань з міжнародним співтовариством, на них все збільшуються санкції Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, і продовжуються. І відповідно, Росія шукає зараз такі м'які точки, такі легкі моменти, де можна з Зеленським домовлятися. І от оцей момент по розведенню військ, який зараз починається, взагалі, спочатку була умова про те, ну, він якби мав би початися, він мав би початися тоді, коли припиниться стрільба мінімум на тиждень. Хоча це такий мінімальний термін. Взагалі, в нормі стрільба мала б завершитися, після того мало бути розведення. В ситуації з розведенням ще важливо, що фактично Україна відступає вглиб своєї території, а війська, підтримувані з боку Російської Федерації, вони залишаються на українській території. Це, знову ж таки, вигідно російській стороні і невигідно українській стороні. Стосовно Америки і взагалі процесів підтримки України, звичайно, Трамп поки що взяв паузу, як ми бачимо, після оцих суперечностей, які виникли. До Трампа ми ще повернемось. Давайте ми все ж таки от зараз, як ви вважаєте, що означає от термінова необхідність зі слів Пюскова? Що це не термінова необхідність? Тобто, якщо, наприклад, в Золотому зараз пройде розведення військ, а в Петровському може цього і не статися, чи як? Ну, важко зрозуміти в російській логіці, що вони вважають терміновою необхідністю, вони її не уточняють. Але в їхніх багатьох таких, скажімо так, передбачених моментах ми розуміємо, що вони можуть створити будь-яку термінову необхідність своїми військами або своїми, наприклад, керованими структурами на території Донецької та Луганської областей. І, відповідно, ця необхідність може виникнути, наприклад, так, як вона виникала по захопленню Дебальцева або по якихось інших містах, які в нас переходили з рук в руки, ну, всі ці 5 років, там і в сірій зоні, і, відповідно, ну, деякі моменти, які описані, наприклад, в Мінських угодах, не співпадають кордони, які були прописані, домовлені там, і які зараз, на даний момент, є. В цій ситуації можливо є уточнити питання лінії розведення, по якій лінії розводимо, а інше питання, все ж таки, з українського боку стоїть вимога повернутися до контролю над українським кордоном. І саме це може бути необхідністю, що Україна не погоджується, наприклад, ну, зараз, в даний момент, начебто, погоджується на розведення військ в глибині своєї території. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, телефонуйте 0800-21-26-20, дзвінки безкоштовні. І все ж таки, чи не бачите ви, що Володимир Путін зараз йде, скажімо так, на поступи нашому президенту? Тому що, тобто, він зараз погоджується на ось такі термінові необхідності, на яких спочатку полягав сам Макрон, лідер Німеччини Меркель і безпосередньо наш президент. Ну, в цій ситуації, коли говоримо... Чи змусили, скажімо так, ми його на це піти?
Поки що їхні умови, які, наприклад, ми бачимо тут місяць в Україні, обговорювалась формула Штайнмаєра, були якісь, скажімо, протестні дії з боку українських учасників бойових дій і, скажімо так, свідомих громадян про те, що не може бути капітуляції, не може бути зради українських інтересів. Відповідно, в цій ситуації Зеленський змушений був робити заяви, ми пам'ятаємо його звернення, його ролики, його прес-конференцію про те, що саме має бути українська формула, і цю українську формулу мають почути українські громадяни. Тому що без української формули, я тут погоджуюсь з колегою, що не можна їхати на формат, не можна ні в Мінську, ні в нормандському форматі спілкуватись про те, що мають бути саме захищені в першу чергу українські інтереси, має припинитися стрільба, перестати гинути люди і повернути контроль за безпекою і українською територією, тільки тоді можливі вибори. Скажіть, будь ласка, пане Володимире, чи не вважаєте ви якимось все ж таки якісь шоу з цього приводу, що стосується ось цих акцій «Ні капітуляції», і саме тому, що полк Азов був проти відведення цих військ, потім поїхав туди президент Зеленський, зробили фільм, коли він сказав, що він показав себе таким мужиком, що, знаєте, так грюкнув по столу, каже, ні, народ захотів, і ми все ж таки відведення це відбудеться, і тобто він показав, що він саме народний президент, але ж насправді йому ніхто і не заважав. Так, ладно, чому Путін так каже, що я будь-який момент готовий? Тому що питання стоїть вже, щоб скасувати санкції, щоб Європа перша зробила крок, скасувала санкції з Росії. І Порошенко, він декларував, що він мінський процес, він підписав цю угоду, але нічого не робив. І Путін весь час, у нього є можливості, да, і ЗМІ є, відповідні депутати є в парламенті європейському, які пропагують позицію Путіна. Він казав, що дивіться, я готовий, що, але ж Україна нічого не робить. Бігають оці радикали зі смолоскипами і все. Вони навіть розвести війська не можуть там, де ми нас записали в Мінських угодах. Я вже і на поступки пішов, я їм і повернув там полонених деяких, політичних причому, да? Але вони все одно нічого не роблять. І от Зеленському нема куди було діватися, треба робити було якийсь крок, бо наступний крок – Європа зняла би санкції з Росії. Бо вже до ПАРЄ повернули Європу, вже до вісімки Макрон запрошує Європу, і Трамп вже каже, да, казав до цих подій, що давайте повертати Росію. Зараз санкції знімуть, кажуть, що таке санкції, вони ж не критичні для Росії. Як? Це саме європейські країни зараз ми бачимо, що вони все роблять для того, щоб зняти санкції, саме для того, тому що їм це не вигідно. Вони тільки привід шукають, привід, щоб сказати, бачите, Зеленський вже прийшов і теж нічого не робить. Чого ми повинні страждати? Давайте зараз приймемо дзвінок від нашого телеглядача. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрый вечер. Я из Ленинской области. Дуже приятно. Вот сейчас много есть оточников, которые получают, которые были в зоне ОТО, получают льготы. Из них 90% ездило на месяц, на полтора. Вот в списке, например, ЖЭК. Участие в военных действиях не принимали. Если все уложится, например, миром, закончится весь этот конфликт, будут ли они дальше получать льготы? Потому что многие ездили по блату туда, вот как раньше в Чернобыль, так и вот то. У нас целые тропы вот так вот по блату едут туда, договариваются, куда он попадет, он знает. Дякую. Ми вас зрозуміли. Зараз ми бачимо, що у людей, у пересічних громадян, а саме головне у тих людей, які приймали безпосередню участь у бойових діях на сході України, вже з'являються такі питання. А що буде далі? І, в принципі, це нормальне питання. Тобто вони зараз бачать, що ті, хто приймав участь в Афганістані, ті, хто отримували раніше, ліквідатори Чорнобильської атомної електростанції, вони зараз, як це кажуть, поза бортом нашого бюджету. Чи не станеться таке саме і з нашими ветеранами АТО?
Треба дивитися на друге, скажімо так, читання бюджету, яке зараз подано до Верховної Ради, чи передбачені там взагалі питання про пільги. Говорили багато про монетизацію пільг, говорили про те, що все ж таки буде якась верифікація чи якийсь аудит всіх попередніх дій, попередніх урядів, бо ми знаємо, що в країні дуже багато силовиків, деякі з них тільки появилися на кілька днів в зоні бойових дій, а деякі відбули там рік і більше. В цій ситуації має бути якась градація, якесь розуміння, оцінка всього цього попереднього матеріалу, який напрацьований, скажімо так, хто ж там воював насправді, а хто просто отримав, заради того заїхали, відмітилися і отримали, я так розумію, про це питання було у глядача. От. А стосовно бюджету, звичайно, у нас і по чорнобильцях питання, і по пенсіонерах питання, і по багатьох-багатьох категоріях населення, яке не захищене. В бідній країні говорити зараз про якісь окремі категорії, тут потрібно уряду вирішувати загальні питання наповнення бюджету і загальні питання доходів громадян. Тому що ми чули багато про скорочення витрат, але ми не чуємо зараз, які дії уряду будуть спрямовані на наповнення бюджету, для того, щоб людям потрібно було турбуватися не про пільги, а про взагалі загальний добробут. І от в цьому велике питання. А пільги, звичайно, повинні бути, про це має подбати уряд у своїх, скажімо, проєкту бюджету, який подається до Верховної Ради. Я думаю, що людей також і цікавить, коли настане мир, чи будуть ці виплати. Що буде з атошниками, да? Які там воювали, пільги. Чому радикали, екстремісти, які прикриваються словом націоналізм, да, таке слово, воно і непогане буцімто, да, але вони його споплюжили все своїми діями. Бо на Донбасі це там 3 мільйони українців зараз в окупованих. Це ж українці, громадяни з українськими паспортами. І якщо там, Донбас приєднують, то вони знову отримують право голосу, вони приймають участь у виборах. І ці радикали і політики, які разом з ним, вони ж розуміють, що це не їхні виборці, вони ніколи не будуть голосувати за правий сектор, чи за Порошенка, чи за інші там, такі прозахідні сили, скажімо так. І вони все роблять, щоб гальмувати процес повернення Донбасу. З цієї причини, це така висока причина, це не наш виборець, і тоді ми не отримаємо рейтинги, і наших депутатів буде менше в Верховній Раді. Дійсно, це дуже велика кількість, 3 мільйони людей. Це така, буцімто, ще можна пояснити. Але є ще одна причина. Оці всі добробати, да, які туди пішли, да, багато людей, особливо молоді, вони щиро пішли воювати за Україну. Але є й такі, до яких є багато питань у місцевого населення. Вони ж їх всіх бачили, да? Як вони себе поводили, да? І коли я там у Львові записував передачу теж, але вони її не показали, кажу, а ви просто при нову пошту візьміть в Маріуполі, да, відділення, і що відділення відправляло на Західну Україну от в ті часи, коли от ці захоплювали, там наступ був український, там і все таке. Які товари, холодильники, телевізори, скільки, що. І це люди, українці в Донбасі, вони знають про це, вони в обличчя їх всіх знають, цих добробатів. І тому там хтось отримує пільги, і дійсно він захищав, а хтось може отримати термін відповідний, карні справи. Я з вами згоден. Вони не хочуть, вони гальмують, вони все будуть робити, вони... все сьогодні роблять, працюють на ворога, якщо так. Пане Володимире, давайте зараз пропоную дізнатися, що про можливу зустріч у нормандському форматі думають пересічні громадяни. Наші журналісти вийшли на вулиці столиці, аби розпитати її мешканців, чи вплине на їх думку нормандський саміт на встановлення миру на Донбасі. Давайте подивимось. По суті, ці передвіження і всі взаємозв'язки, які происходят на этих территориях, они выгодны лицам, которые не будут представлены при этой встрече в нормандском формате. Эти лица останутся за кадром, и эти лица как бы и будут решать, что будет происходить дальше. А постановочная встреча, она как бы ничего не решит. Звісно, вплине. Вот саме там все вирішується. Я военный человек, я политичен. Я спілкувався з людьми, які безпосередньо зв'язані з подіями на Сході. От, і я не вірю в жодні зустрічі, і я сумніваюся, що ці зустрічі справді мають якийсь ефект. Тільки треба у будапештському форматі Америку і Великобританію. Це все, я не знаю чому,
з самого початку, з цього було не починати. Кожна взаємодія в цьому руслі, вона буде, звичайно, впливати на ситуацію. Ось ми, звичайно, не знаємо як, але, звичайно, це має сенс. Навіщо це робити, якщо сенсу немає? Це тільки повинно бути наше рішення. Чиє? Українське. Держави, людей, президента. Я надіюсь, що да. На кого більше? На здоровий глузд, щоб війна буде закінчена. Ми побачили думки людей, послухали, і люди все ж таки хочуть миру. Ну, я думаю, дуже багато людей в Україні при будь-яких обставинах. Всі вже втомилися від війни. А саме чого, пане Руслане, ви, наприклад, очікуєте від нормандського формату? Цікаво от послухати експерта. Ну, в першу чергу, в нормандський формат мав би закріпити якісь позиції договірні сторін, які будуть досягнуті, ну, в процесі підготовки до цього формату. Правильно сказано, що якщо в нас немає своєї позиції, немає з чим їхати, що пропонувати, скажімо так, для самовстановлення миру, то поки що немає нагальної необхідності зустрічатися. Якщо Україна пропонує все ж таки рухатись по Мінському протоколу, як раніше передбачалося, про що заявляв і Порошенко, і далі продовжує заявляти Зеленський, відповідно, це має бути для початку припинення вогню, виведення всіх бойових одиниць з території, яка зараз тимчасово не підконтрольна Україною, а після того вже перехід до політичного врегулювання. Ну і, звичайно, в першу чергу, контроль українського кордону. Щоб цього досягнути, звичайно, Україна має запропонувати, можливо, якусь послідовність дій, от після розведення військ, що має відбуватися, в якій послідовності, і якщо на це пристає Росія, то це треба закріпити в нормандському форматі. Якщо ж Росія буде вставляти свою позицію, як правило, дипломатично позиції спочатку узгоджуються, а після того вже виносяться на якісь, ну, саміти, на якісь зустрічі вже в більш розширеному, ну, в більш розширених учасниках. Поки що ми чуємо позицію Німеччини і позицію Франції для того, щоб аби пошвидше закінчити війну, вони фактично готові на будь-які варіанти. Варіанти повинна пропонувати в першу чергу Україна. Це наш інтерес, нам це вигідно. Але ж ви самі розумієте, що якщо не буде підтримки, наприклад, Німеччини, Франції, європейських країн, так, з приводу того нормандського формату чи мінських домовленостей, то взагалі ми свої умови навіть не можемо там відстоювати. Тобто ми зараз кажемо про виведення там озброєних російських формувань, якісь там про те, щоб нам віддали кордон. Тобто ми зараз кажемо про те, що хай будуть розформовані ДНР, ЛНР, але ж ми таким чином одразу Україна приймає, що, ну, тобто, що вони є. Ну, якщо їх і немає, то немає чого і розформувати. Ну, правильно? Як в такому, знаєте, дуже складно становище залишиться? Ну, зараз далі побачимо. Думаю, що наш президент все ж таки знайде вихід, але ж мир будь-яким чином повинен бути на Україні. Можна по цьому між питання? Тим набирає обертів скандал навколо президента Трампа у Сполучених Штатах Америки. Розмови «послуга за послугу» між президентами США та України не було. Про це в інтерв'ю CNN заявила старший радник Білого Дому Кіліани Конвей. Після того, як Палата представників ухвалила резолюцію про імпічмент, Білий Дім усіляко захищає позицію президента Трампа. Як відомо, на початку вересня видання Washington Post повідомило, що президент Сполучених Штатів Дональд Джон Трамп схиляв президента України Володимира Зеленського відкрити справу проти сина свого конкурента на президентських виборах Джо Байдена. І начебто в обмін на це рішення заморозив військову допомогу України. Старший радник Білого Дому Кепіан Конвей зазначила, що Україна зрештою отримала допомогу і зараз її використовує. А тим, хто хоче присвідчитись у правдивості слів представників Білого Дому, радить почитати текст телефонної розмови президентів Сполучених Штатів та України. Президент Трамп ніколи не казав українському президенту: «Зробіть це, і ви отримуєте допомогу». Цього просто тут немає. Будь-хто може подивитися стенограму цієї розмови. Леді та джентльмени, візьміть і почитайте це.
Ось ми підійшли до наших західних партнерів, і самого головного – це Сполучені Штати Америки. Це саме про те, про що ви казали, пане Володимире, що без їхньої допомоги буде дуже складно домовитися з Російською Федерацією. Я впевнений, що в Україні сьогодні дуже класна ситуація в відносинах зі Сполученими Штатами, якої не було ніколи, як зараз. І плюс Зеленський повинен все зробити, щоб такі умови на нормандські формати висунути від України, щоб їх точно не прийняв ні Меркель, ні Макрон, ні Путін. І щоб він потім, коли зустрінеться в Сполучених Штатах, міг би вже сказати, що ми намагалися, але ж бачите, тому ми просимо вас, перше питання, долучитися до нормандського формату. Якщо він це публічно скаже на CNN, там, на інші канали, да, ніхто не може відмовитися, ні демократи, ні республіканці від такої пропозиції. Бо Україна просить, бо бачите, ніхто нічого. Да? Далі, те, що Зеленський лебезив, да, в розмові перед Трампом, він може сказати, я Трампа взагалі не знав і не знаю, ну досі не знаю як людину, але це ж президент Сполучених Штатів. Це я повагу виказував до народу Сполучених, це класна ідея, і всі це сприймуть. Далі, він каже, що ніхто на мене не тиснув. І республіканці, і Трамп, молодець Зеленський. Але в той же час це проти демократів Зеленський нічого, ніякого розслідування проти Байдена не почав. Це теж демократи скажуть, слухай, ну молодець же ж хлопець, да? І якщо б йому дали перед Конгресом виступити, я б перше подякував, потім друге запросив би до нормандського формату, і вже нема куди було діватися, бо нічого не досягли, да? І третє, я би запропонував Сполученим Штатам скласти договір з безпековий з Україною, такий поза НАТО, такий, як Сполучені Штати мають з Японією, Південною Кореєю і Ізраїлем. І ніхто не зміг би загальмувати цей процес, бо це було б сказано на всю американську країну. І ніхто б не відмовив. І тоді це реальна парасолька. Це не НАТО, це реальна парасолька. Бо ми розуміємо, що тільки Путін може вирішити наше українське питання територіальне. Але тиснути на нього можуть тільки дві країни і все. Ніяка ні Меркель, нічого. Це Сполучені Штати і Китай. Китай ж поки що далеко від цих процесів, а Штати, вони в самому вирі цих процесів. Але ж скажіть, будь ласка, ну, насправді, я так бачу, що насправді для України це справа честі розслідувати справу Бурісми. А так виходить, якщо, ну, якщо для наших телеглядачів. Якщо буде офіційний запит, якщо генеральний прокурор Сполучених Штатів. Навіть пан Юрій Луценко, ще я не пам'ятаю, який це був рік, але ж він казав про те, що пан Злочевський, йому вже висунути, скажімо так, підозра, і справа буде розслідуватися. Але ж якимось чином дуже швидко це призупинилось. Я кажу про це, що насправді будь-які злочини в Україні, вони повинні розслідуватися. Не знаю. Там громадянин Сполучених Штатів. І я думаю, що якщо є громадянин, то все ж таки, якщо ще офіційний статус, то буде офіційне звернення Генерального прокурора Сполучених Штатів. Тоді будуть не шатко, не валко розслідувати, щоб нічого не зробити до листопада. Не шатко, не валко, у нас так воно і розслідується, ну, так всі справи. Але скажіть, у нас класна ласка, позиція, виграшна. Ні, я почув вас, пане Володимир. Пане Руслан, скажіть, будь ласка, чому Україна не може розслідувати саме власну, ну, злочини власної компанії? А так виходить таке. Ми у Сполучених Штатів звертаємося до них до допомоги, так? Але ж є докази того, що через компанію «Бурісма» ті самі гроші, а можливо навіть і більше, що нам допомагали Сполучені Штати Америки, повертаються якимось чином в ті самі Сполучені Штати Америки. Але ж вже там Джо Байдену чи через його сина Хантера. Тобто чому ми не можемо розслідувати ту справу, яка стосується безпосередньо нашої країни? І чому нам про це повинен казати там президент Сполучених Штатів? Ну, навіть натякати і вже наполягати, просити. Це ж, ну, ми ж повинні перш за все це робити.
Ми пам'ятаємо, що багато справ в Україні не розслідується, і до сих пір і справи Майдану залишені без уваги, тобто якісь слідчі дії проведені, наслідків це не отримано. І вбивство Каті Гандзюк, до речі, сьогодні річниця, так само не розслідувана. Це велика резонансна справа, де є політична складова, де є економічна складова, де є кримінальна складова, де, в принципі, задіяно великий регіон України. І, в принципі, якщо ми навіть в своїй країні не можемо навести лад в таких, скажімо, значних, там, що в Києві відбувалося на Майдані в центрі, що відбувалося в центрі Херсона, що відбувається взагалі з усіма громадськими активістами по Україні, де на них нападають, б'ють журналістів. Країна попала в п'ятірку країн, в яких небезпечно знаходитись людям професійним, журналістам і людям, які мають якусь громадську активну позицію. В цій ситуації одна компанія, в якій працював один, хоча і відомий американський громадянин, звичайно, на фоні цього всього загального нерозслідування, загального непокарання винних, виглядає, звичайно, як одна із багатьох справ. Але, ну, якщо там би був склад злочину, мені здається, вже тоді, ну, раніше, коли ця справа піднімалася, вона б з боку американського правосуддя була педальована і, можливо, б надійшли якісь додаткові запити чи додаткові матеріали, з якими можна було б українській прокуратурі працювати. Але, як ми бачимо, ні тоді не було політичної волі на розслідування цієї справи, ні зараз. Ми не бачимо, що саме є достатньо матеріалів, достатньо доказів, щоб почати цю справу, якимось чином вона вже була передана до суду. Бо в нас, як ми бачимо, багато антикорупційних органів, багато різних правоохоронних органів, але вони, ну, не могли на цей час подати якусь таку, ну, зрозумілу для суспільства інформацію, де було б сказано, що ось Бурісмо, ось Злочевський, ось Джо Байден, відповідно, от такі зв'язки, ну, знаєте, як нас люблять малювати презентації і схеми, да? От такі от зв'язки, вони викриті, є беззаперечні докази, і ми їх можемо передавати до суду. Чи то до американського суду, якщо там питання по американському громадянину, чи то до українського суду, якщо це українські громадяни вчинили, а американців підключили в цю схему. Для цього потрібні сильні правоохоронні органи. На жаль, поки що ми цього не помічаємо. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі, телефонуйте, дзвінки безкоштовні. Будь ласка, пане Володимире. Там ніякого факту злочину немає. Ну, наприклад, от є «Укрзалізниця» або «Нафтогаз». Да? Керівник «Нафтогазу» отримує 1 000 000 гривень зарплатні на місяць. Да? От так встановили йому таку зарплатню. Це злочин, що він отримує таку чи ні? Ну, буцімто злочин, да? Якщо люди жебракують, а він такого. Але йому так встановили, хто там мав право. Так і Бурісма. Вони мали право заохочувати там якісь там консультантів, платити їм 50 тисяч доларів на місяць. Чи він господарчий суб'єкт, це його справа. Інше, Байден консультував. Пане Володимире, було заведено 11 кримінальних справ проти компанії Бурісми і пана Миколи Злочевського. Ну, але потім, коли після Євромайдану разом з Порошенко, він чи компанія Бурісма, наскільки я пам'ятаю, в десятку найбагатших людей і компаній стали в Україні, розумієте? Практично жодного злочину. 35 родовищ отримали одразу ліцензії на видобуток газу українського. Більш того, якщо б, я думаю, ми б почали б розслідування, ось тоді б з'явилися саме докази і уліки. Більш того, є навіть зараз і уліки, є зараз і докази, і є навіть люди, які кажуть, ми приїдемо і розкажемо, будь ласка. Але ж ні Юрій Луценко, який свого часу взяв собі Юрія Кізя, по-моєму, якийсь заступником, це партнер Андрія Богдана, який зараз всім відома людина, а зараз і Рябошапка. Тобто вони нічого не роблять навіть для того, щоб допитати людей, які готові дати ці свідчення. Чому так стає? В цій ситуації, знову ж таки, є ряд важелів непублічних, яких суспільству не показують, про які, наприклад, не звітується в нормі державного службовця, чиновника високого рангу, звітуватися, якщо це Верховна Рада його призначає на посаду, наприклад, генерального прокурора, звітуватися перед Верховною Радою щорічним там, чи щопіврічним зверненням по основних кричущих оцих справах честі, які вони заявляють. Для суспільства заявляється, що ось там таке-то політичне вбивство, справа честі. Пам'ятаємо, підірвали журналіста в Києві в центрі, підірвали машину. До сих пір ця справа честі так і пішла з минулою владою
в небуття, і до сих пір немає ні звинувачених, ні посаджених, ні судового... Справа чесні були і вбивство Олеся Бузіна, а Порошенко сам так, про це казав. Так мова ж йде про те, що всі заявлені справи честі, вони закінчились безчестям. Тому що справа честі має бути так. Взяли справу на контроль, відповідно, по ній має бути звіт і має бути результат. Але ж побачили, що можуть вийти самі на себе, думають, та ні, самі себе ми в тюрму саджати не будемо. І в цій ситуації оця політична воля, яка б мала бути довести ці справи честі до логічного результату, вона так само, напевно, і по Бурісмі закінчилась, тому що багато людей, які були задіяні для того, щоб ця Бурісма почала отримувати ліцензії, почала отримувати прибутки, вони були всі зав'язані в одну велику схему. І якщо там тільки фігурує одна людина з боку Сполучених Штатів, то, напевно, там дуже багато фігурує людей з боку України, яких от чомусь не хочеться розслідувати ні минулій владі, ні сучасній владі. І це проста відповідь, чому генеральний прокурор попередній не звітувався, а зараз уже виїхав з території України. Відповідно, чому цей прокурор не може подати якихось підсумків справ, які були розглянуті попередньою діями прокуратури, і над чим зараз працює прокуратура, які, ну, ми пам'ятаємо, при призначенні Рябошапки були питання, що кожен тиждень будуть якісь або відкриті кримінальні справи, або посадки. От подивіться прес-конференцію початково. І ми зараз, що бачимо, проходить місяць, проходить другий місяць, а немає ніяких кричущих справ, немає якихось серйозних посадок, про які обіцяла. Ну, кричущі справи, він зараз знову почав справу проти Олени Лукаш, наприклад. Тобто ці справи, які навіть при минулій владі зайшли в глухий кут. І мені все ж таки таке питання. Скажіть, будь ласка, ну яким чином ми хочемо зараз отримати від Трампа, від Сполучених Штатів допомогу, наприклад, в переговорах з той самою Російською Федерацією, якщо навіть на ті прохання, що стосуються, ну, хай вони навіть, він на цьому і не полягав, а натякав тільки, що, будь ласка, розслідуйте, тобто давайте починайте боротися з корупцією. І ми все ж таки стали, знаєте, закрилися таким залізною завісою і кажемо, ось ви нам допомагаєте, будь ласка, більш того, звинуватили ще Трампа і відкрили проти нього, як ми знаємо, імпічмент. Наскільки це справедливо? Ну, справедливо, скажімо так, з боку України справедливо все ж таки досягнути певних розслідувань і дати чіткі, скажімо так, от з боку держави, чи то звинувачення, чи то спростування звинувачень, тому що якщо це справді просто комерційна діяльність, яка не мала, наприклад, ніякої, ну, олігархічної або політичної, або, скажімо так, правопорушення, да, правопорушення, ну, якоїсь діяльності. Тоді чому б не розслідувати і не показати всьому світу? Прозорість, да, тому що в цій ситуації професійність правоохоронних систем, вона полягає з одного боку в тому, щоб притягнути винних до відповідальності, а з іншого боку звільнити відповідальності невинних. Тому що в нас, знаєте, часто було так, що люди, які вкрали колосок, вони сидять 5 років, а люди, які крадуть мільйони, їх звільняють з зали суду під підписку про невиїзд або під якусь заставу, і вони після того зникають з території України. В цій ситуації, якщо ж, ну, така, скажімо, резонансна справа, по ній, звичайно, треба дати якісь розслідування і якісь результати. І це потрібно заявити як на території України, так і на території Сполучених Штатів, якщо їх, ну, ці люди саме хвилюють і цікавлять. І тоді б можна було б налагоджувати взагалі питання співпраці з Конгресом Сполучених Штатів, з Білим Домом і з Трампом, коли сказати, що ось по заданому питанню, яке турбує американську владу, у нас є ось такі результати розслідувань. Якщо в нас немає результатів розслідування, то, напевно, ми не тим займаємося всі ці 5 років. І тут така ситуація нонсенс. Тобто республіканці, вони кричать про те, що Трамп тиснув на Зеленського, що це не має ніякого відношення, це дуже погано, давайте йому зробимо імпічмент. Хоча, ну, дійсно, якщо ви кажете, що Джо Байден і його син, наприклад, вони ні в чому не винні, то, будь ласка, давайте скажіть також саме Зеленському, якщо ви маєте на нього вплив, то, будь ласка, давайте розслідуйте, покажемо всьому світу. Але ж ми бачимо, що з нашого боку, з української сторони, скажімо так, президент і генеральний прокурор в особі Рябошапки не хоче нічого зараз робити, але ж ми чекаємо від Сполучених Штатів допомоги. І також саме республіканці, які чинять опір діючому президенту Трампу, кажуть про те, що він робить це неправильно, йому треба імпічмент, але ж також саме зі свого боку не наполягають на розслідуванні. Ось така, бачите, вони так між собою подружилися. Зараз ми дзвінок хочемо приймати. Добрий вечір! Добрий вечір. Добрий вечір.
Ми чуємо вас, задавайте питання. Кажіть. Дніпро вас турбує. Російською, українською, якою мовою до вас звертатися? Будь ласка, будь-якою, якою вам зручніше. Ви знаєте, я взагалі-то не дуже люблю дзвонити на телебаченні, але ваша розмова, що називається, допекла. Ви розказуєте про розслідування по Бурізні і знаєте не гірше нас, бо ми сидимо біля екранів телевізором, не знаю, чи розумієте ви нас, глядачів, а ми чудово розуміємо, що Бурізма в Україні ніколи не буде розглянута, бо в нас нема правосуддя, бо в нас все продажне, бо у нас у владі компрадори. І в мене питання ось яке. Вибачте, я аналогію проведу, коли продали Росію, пропив Борис Єльцин, знайшлися сили, які сказали, іди у відставку, давайте, хлопці, братися за роботи, бо країни нема. От чи в Україні вас там дуже багато розумних людей, ви все дуже гарно говорите. Ви все дуже задайте, дуже... будь ласка, питання, будь ласка, у нас обмаль часу ефіру. Зрозумів. В принципі, ми бачимо, що телеглядачі також само нас підтримують, наших експертів, які кажуть про те, що немає політичної волі розслідувати будь-які економічні злочини. Також само, до речі, я зараз згадав, що Сем Кіслін – це один із людей в Сполучених Штатах найближче до Трампа, який, щось я пам'ятаю, спонсорував його передвиборчу кампанію. Він так працював з мером Нью-Йорка Джуліані. Джуліані, так. Так він, до речі, я читав його інтерв'ю, він приїхав і каже, що, будь ласка, допитайте мене, у мене є документи по Роттердам Плюс, по Центренерго, у мене є документи по всіх ваших економічних злочинах, навіть куди, які мільйони, по той самій сумі, що кажуть Януковича, 1,5 мільярда, що вони були розтягнуті, розкрадені саме Порошенко, Луценко, Турчинову. Але ж знову, тобто людина приїхала, каже, будь ласка, допитайте, я вам всі надам докази офіційні, але ж ніхто нічого не робить. Ну, ви згадайте, як Джо Байден знімав генерального прокурора в Україні, який заявив, що я їм сказав, що якщо вони до сьогоднішнього дня не знімуть генерального прокурора і не призначать нового, який почне нарешті щось розслідувати, то ніякого мільйона від Америки там, чи мільярда. Да. Ніякої допомоги не буде. От це ситуація. Приблизно зараз повторюється це ж телефонним дзвінком Трампа. Шановні, якщо ви не будете... Трамп цього не казав. Ну, він говорить таким чином. Шановні, якщо ви не будете приймати участь в розслідуванні кримінальних справ, які у вас там накопичилися, і ваша країна, причому він це заявляє відверто в розмовах з іншими президентами інших країн, що Україна дуже корумпована країна. Якщо там не буде якихось, скажімо так, подвижок в питаннях корупції, в мене стоїть логічне питання, куди йдуть кошти військової допомоги Сполучених Штатів, а в українському бюджеті допомоги іноземних країн порядка 70% американської військово-технічної допомоги. Відповідно, куди йдуть ці гроші, як вони діваються? Що у нас по зривах українських складів боєприпасів, які зривалися кожного року, нема винних, немає якихось доказів, немає взагалі посаджених осіб, які до цього причетні. Відповідно, куди йдуть американські гроші, платників податків в Америці, куди йдуть взагалі українські гроші? Так я про що і кажу. Тобто, насправді, я також само особисто не знаю Дональда Джона Трампа, може колись і прийдеться познайомитися, але ж як людина, проста людина, я його розумію. Тобто, він каже, ми американські платники податків, так? Тобто, ми Америка, Сполучені Штати, надамо вам допомогу, мільйони, мільярди доларів, а ви ці самі гроші ну, просто крадете. Ось і все. Тобто, ну, будь ласка, розберіться з вашими корумпованими структурами, з вашими можновладцями, які, інакше, ну, навіщо вам ця допомога, якщо у вас і так дуже багато грошей, більше, ніж ми вам допомагаємо. І давайте знову повернемось до України. Уряд, як і обіцяв, підготував бюджет наступного року до другого читання. І на закритому засіданні в неділю затвердив параметри головного кошторису країни. Про це прем'єр Олексій Гончарук написав на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, це перший бюджет розвитку країни та безпеки людей. Уряд зосередився на розвитку стратегічно важливих напрямків. Один із них – медицина. Йдеться про систему екстреної медичної
медичної допомоги. Більше деталей прем'єр поки не розкриває. Пообіцяв завтра в онлайн-режимі презентувати українцям бюджет 2020. Буде присутній весь склад уряду. Початок події об 11 ранку. Наш уряд відходить від загальних тез про турботу до конкретних вимог та соціальних стандартів, які має гарантувати держава своїм громадянам. Бюджет 2020 – вперше без підвищення податків та зі скороченням дефіциту, щоб зменшувати борги, які всі мають віддавати. Ми відходимо від такої практики. Ми будемо заробляти більше всередині країни за рахунок приватизації, внутрішніх та зовнішніх інвестицій, лібералізації ринків. У проєкті багато інноваційних речей, в які закладена капіталізація зростання. За рахунок цього у нас будуть кошти, щоб підвищувати соціальні стандарти. Справжні зміни ніколи не даються легко. Для того, щоб вони були відчутними вже в наступних роках, ми з колегами працюємо 24/7 вже понад 60 днів. Пане Володимиру, ви як досвідчений політик, народний депутат Верховної Ради, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте бюджет? Чи читали ви його? І які саме статті бюджету вас хвилюють або навпаки можуть порадувати? Я хотів би закінчити по Борисмі, да, коротенько. Економічні злочини по тим законам, які є в Україні, практично неможливо довести до кінця, довести нічого. Тому з'явилося зараз електронне декларування, і зараз, ви ж бачите, багато справ йдуть, що просто якийсь чиновник, там, мер Одеси, да, він забув задекларувати якийсь будинок. І опа, це вже можна довести, що він забув. Або зараз про незаконне збагачення. Да? От людина собі придбала машину, акції якісь там, поклала до банку, це можна все подивитися. І якщо у тебе зарплатня була 30 тисяч гривень на місяць, да, а ти збагатів десь на 7 мільйонів гривень по будинку, машині і таке. Це, я вас зрозумів. Тобто, да, ви ведете, це може довести. Да? Тобто, це може довести. Ніхто, і тобто, я думаю, щоб їх засаджували, да, за несплату податків. Але ж то, що вони вкрали, ну, там 10 мільярдів? Там же конкретний закон. Конфіскація і 5 або 10 років. Тому я думаю, що посадки будуть. А по тим законам, що були, їх неможливо було робити. По бюджету. Ну, це... Економіка повинна бути економною, да? Леонід Ілліч Брежнєв, що говорив. На всяк випадок, хоча нашому прем'єру Гончаруку там 37 років, да? Але він тим же шляхом йде. Одні загальні слова, нічого такого конкретного. А що таке конкретно? Конкретно це 100 мільярдів доларів, якщо вірити Кучмі. Да? У нас на рахунках або матрасах, да, в банках українців є. На вся, про всяк вибір. Да, доларів, кажуть, да? По всім розрахункам. І плюс десь 20 мільярдів доларів кожного року надходить від заробітчан в Україну. Чистих грошей взагалі вже після оподаткування. Ми з МФМ, МВФ боремося, да? Він каже, що от ми 2 мільярди думаємо отримати за цей рік, це нам допоможе. 2 мільярди від МВФ, а 20 мільярдів кожного року. Уряд повинен подумати, а як залучити ці гроші, щоб економіка почала працювати, щоб виробництво, не тільки купи-продай, щоб виробництво почало працювати. Нічого немає з цього питання. Хоча є дуже швидкі рішення, да, щоб залучити гроші громадян на їх радість, да, і щоб, ну, це працювало на економіку, щоб не 3,5% закласти, да, зростання ВВП, а ті самі 5, 6, 7 вже наступного року. Нічого з цього не пропонується взагалі. Тому це так розраховують на наших заробітчан, і те, що урожай був добрий в цьому році, і це відгукнеться нам там прибутками в наступному році. Хоча інший вже наступний урожай, я не знаю, який він буде. Але, ну, такий бюджет ні про що. Міністри слабкі взагалі, конкретики ніякої немає. Так що я розчарований, якщо чесно. Я думав, що міністри будуть і уряд більш швидко, більш професійно працювати. Могу приклад привести. Зрозуміло вашу позицію. Зараз ми ще продовжимо розмову саме про бюджет і деякі статті. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, телефонуйте 0821-2620, дзвінки безкоштовні. Пане Руслан, як вважаєте, які вам статті бюджету подобаються, чи навпаки весь бюджет жодного вашого, скажімо так,
гарного слова немає. Ну, по-перше, хотілося б сказати про програму уряду, яку заявили чи то на рік, чи то на 5 років, незрозуміло, як стратегічний вектор. Ми в ній не побачили нічого того, що заставить Україну рости на 40-50% за 5 років, як нам заявляє прем'єр і заявляє його уряд. Ну, сказати, заявити можна і 40, і 70. Звичайно. Якщо говорити про те, що в нас є сусідня Польща, наприклад, від якої ми відстали, ну, фактично вже на століття, на все життя, ми її ніколи тепер не наздоженемо, ну, можна було б хоча б якусь делегацію відправити в сусідні країни, причому того ж самого соціалістичного колишнього табору, які пройшли, та, можливо, кризову економіку, можливо, шокову терапію, можливо, якісь кроки, які їм дали можливість піднятися і стати і членами Євросоюзу, і стати членами НАТО, про що заявляє Україна, але, на жаль, нічого для цього не зробила. І можна було б, ну, хоча б у відрядження кілька міністрів відправити, аби вони начерпали того позитивного досвіду, з яким приїхали, написали програму дій уряду, і вже в цьому бюджеті, всі ж чекають саме бюджету 2020 року. Не чекають бюджету через 5 років, чекають от зараз. А ми бачимо, що бюджет 2020 року в першому читанні – це калька бюджету 2018 року, бюджету 2019 року, по якому ми живемо. Тобто це просто переписувані бюджети, і старе Міністерство економіки, ну, воно просто його списало з попереднього бюджету. Якщо ми говоримо про економіку зростання, тут мають бути закладені максимально вільні ринки, максимально доступна для громадян відсотки, податки, приватизація. Мають бути ті моменти, які дають можливість громадянам довіряти, почати довіряти державі. На жаль, через недовіру державі люди тікають звідси, вони йдуть на заробітки за кордон, вони йдуть туди, де їм платять достатні європейські кошти, і вони не можуть очікувати ні від профспілок в Україні, ні від державних підприємств, ні від, взагалі, від підтримки уряду держави, те, що тут буде оплата на рівні того, яка існує в сусідніх європейських державах. Година праці, яка існує в Польщі, вона буде нарешті зрівнюватись з годиною оплати праці в Україні. Тільки тоді ми зможемо повернути заробітчан, тільки тоді ми зможемо почати тут якісь процеси виробництва, обслуговування, тобто наповнення українського ринку. Поки в нас заробітна плата низька, ми ніяк не зможемо утримати своїх фахівців, які, на жаль, от закінчують вуз, і перше, що людина хоче, вона хоче поїхати на заробітки, щоб якось прожити. От це, відповідно, про це мав би думати уряд у ці 60 днів, і саме це мав би закладати в бюджет, як зробити оплату праці не тільки витратну частину на рівні європейських цін, а і дохідну частину на рівні європейських цін, для того, щоб громадяни були зацікавлені вкладати сюди свою працю, енергію, кошти, розвиватися на території України, будувати свої малі середні підприємства, а не затискати малий середній бізнес, щоб він зараз переводив своє виробництво в сусідні країни. Зрозуміло. Я хочу нагадати зараз нашим телеглядачам, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі, телефонуйте, дзвінки безкоштовні. Пане Володимире, а як ви вважаєте, за рахунок чого зараз може бути, ну, наповнюватися бюджет України? Ну, за рахунок митниці, да? це традиційно, але там немає політичної волі поки що, да? Всі знають по Києву склади з товаром контрабандним, да, на сотні мільйонів гривень, де вони, ну, знаходяться. Іди сьогодні СБУ чи хто там, НАБУ, і забирай весь цей товар. Але вони на це не йдуть. Конфісковують, потім на рахунок держави переводять. Ну, знову ж таки, вони самі у себе конфіскувати, розслідувати справи, знову перше, самі на себе, да, виходити. Це митниця, да? Потім природні монополії, це видобуток там сировини. Того ж газу, да, приватні компанії, які мають ліцензію, щоб видобуток газу, і платять за це смішні там якісь гроші. Це теж треба. Або є такі ж компанії, які мають площі, да, по ліцензії, а нічого там не роблять. Ну, а навіщо? Мені поки вистачає, і тому я розробляти це не буду ніякого. Це теж треба. Потім недобудови в Києві, да, які там. Ну, на контрактовій площі цей будинок, чи на лівому березі оці там 5 хмарочосів. Да? Прийміть рішення, якщо ти норматив не вклався, конфісковується все твоє недобудову, да, віддається іншому. Це теж, ну, величезний такий. По енергозбереженню можна подивитися. Навіть оце, що збагачення незаконне, прийняли закон, прийміть таке рішення, що якщо оця людина, яку підозрюють, вона вклала гроші в придбання нової квартири, да?
От квартира амністується, от не треба. Бо що таке побудувати нову квартиру? Це будівельники, це потім її треба обладнати, відремонтувати, да, там кахель закупити, шпалери, все-все-все. Це теж люди працюють. Це ж швидкі робочі місця, і не треба сподіватися, хтось прийде там, у нас з іноземців, зроблять у нас підприємство, або куплять у нас підприємство «Мотор Січ», да? Потім його на металобрухт виріжуть, щоб конкурента не було. Так що іноземні інвестиції – це таке, ну, якась фата-моргана. А у нас свої є. У нас війна зараз йде. Ну, да, у нас свої є. Тому я бачу, що дуже швидко можна було б наповнювати бюджет за рахунок залучення наших українських грошей. Але уряд цього чогось не робить. Від митниці, від недобудов, там, енергозбереження, ну і все-все-все там, про що я казав, що можна. Ну, зараз остання інформація, що за останній місяць на 1 мільярд гривень збільшився борг України, ще збільшився держборг. Тобто, як ви вважаєте, яким чином зараз вдасться поповнити чи витримати і все ж таки цей бюджет виконати, який завтра хочуть презентувати? Там, до речі, значно вирісла на оборону і на силові структури витрати з бюджету. А що стосується, наприклад, охорони здоров'я і освіти, то бачимо, що 29 жовтня вже вчителі виходили на акції протесту. Питання в тому, що, бачите, в нас завжди уряди намагаються вирішувати питання наповнення бюджету з кишень простих і маленьких українців. І ніколи чомусь у нас слово деолігархізація і демонополізація не доходять до якихось конкретних результатів. У нас це все гарно заявляється перед виборами. І як тільки вибори пройшли, відразу чомусь ці міністри і ці силовики призначені і, відповідно, депутати Верховної Ради чомусь забувають і про всі свої політичні обіцянки і забувають прийняти закон, наприклад, про демонополізацію, про, ну, дивіться, можна почати про високі технології, да? Говорити про те, що в кого в руках знаходяться мобільні оператори, в кого в руках знаходяться засоби масової інформації, в кого в руках знаходяться великі державні підприємства. Електроенергетика. Електроенергетика, газові родовища, нафтові родовища. Як взагалі, от ми чули перед виборами питання, що український газ, він втричі дешевший, ніж імпортний газ. Чому українським громадянам... 2000 гривень. Чому українським громадянам не поставляється? А громадян змушують платити 8,5 тисяч гривень. От, в цій ситуації... Тобто ми здобуваємо за 2 тисячі гривень, а громадяни оплачують 8,5. І хтось ці надприбутки виводить в офшорні зони. І в цій ситуації говорити уряду, в першу чергу, треба про те, як вони наповнюють бюджет не з позиції, як обібрати малий середній бізнес черговими касовими апаратами або, можливо, збільшенням прямих-непрямих податків. А з позиції того, як вони дадуть, наприклад, вільну конкуренцію для того, щоб знижувались ціни на ринку, бо ми знаємо, якщо, наприклад, там в приватному бізнесі велика кількість виробників, конкуренція приводить до зменшення цін на ті ж самі товари і послуги. У нас же, якщо все в руках монополіста, і цей монополіст ще й політично підтримуваний, відповідно, він може зарядити нам будь-яку ціну на газ, будь-яку ціну на теплоносії. Так воно і є. Але ж, наприклад, для своїх сферосплавних заводів можна зробити 1 гривню. Спеціальною постановою Верховної Ради можна зробити 5 копійок. І в цій ситуації ми говоримо про деолігархізацію, яка має бути виражена в економічних показниках. При деолігархізації має бути наповнення бюджету таким чином, щоб в нас не зростали борги на мільйони і на мільярди, а щоб вони навпаки зменшувались, державний борг зменшувався, бюджет наповнювався, і в цій ситуації не було питань, як підвищити чи зарплату вчителям, лікарям, тобто державним службовцям, чи як, наприклад, виплатити військовим, чи як потратити кошти на ефективну оборону, тому що я знаю, що, наприклад, зараз у нас питання з боєприпасами стоїть після того взриву всіх цих складів, нічого державою не вирішено, як нам вирішити питання з зброєю, боєприпасами. Я вибачаюсь, у нас вже закінчився прямий ефір. Я дякую нашим гостям. З нами були народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов та політичний експерт Руслан Синельников. Дякую, що завітали. А я кажу вам до побачення. Наступні 2 години у цій студії працюватиме для вас мій колега Дмитро Василець. Залишайтесь з нами, попереду багато цікавого. Також нагадую, ви можете долучитись до нас у соцмережах та на YouTube.
А також заходьте на наш сайт tvkrt.com.ua. До побачення.